проект закону, який, скажімо так, не те, що назрів, а перезрів, який покликаний зупинити всю цю вакханалію соціальною рекламою, яка станом на зараз є. Багато хто піариться під виглядом соціальної реклами, а насправді за кеш. Давайте речі називати своїми іменами. Вважаю, щоб комітет висловив свою позицію з цього приводу і сказав, що ми все-таки за врегулювання цієї надзвичайно важливої сфери, оскільки сьогодні, по-перше, і дозволи на соціальну рекламу видає, хто попало. От це вирішив на себе перебрати Кабінет міністрів тільки тому, що в слові «соціальна» в них є Міністерство з питань соціальної політики, вони вирішили видавати Міністерством соціальної політики спеціальною комісією дозволи на соціальну рекламу, хоча до медіа Міністерство соціальної політики не має жодного відношення. Та ви знаєте, що нам завалили законопроект про зовнішню рекламу, і це величезна проблема, тому що сьогодні ми побачимо величезні зловживання в цій сфері. Буде висіти все, що не попало, і знайти крайнього буде достатньо складно. Тим не менш, позиція комітету пропонує підтримати Верховній Раді, рекомендувати Верховній Раді підтримати у першому читанні з тим, щоб позиція комітету тут була очевидна, що ця сфера потребує упорядкування з соціальною рекламою.